діяч мистецтв України, доцент Юлія Пучко-Колесник, хормейстер Віра Шевчук.
Вот Илья Овчаренко. Последний. Thank you.
виконують учні 5 класу Роман та Артем Юшкевичі, клас заслуженої артистки України професора Наталії Толпиго. Thank you.
Дарко з опери «Ксеркс», вихід королеви Шеле. Виконує квартет кларнетистів. Валерія Макарова, 7 клас. Микита Усманов, 8 клас. Михайло Требук, 7 клас. Бас-кларнет Кента Ігарасі, 8 клас. Клас заслуженого артиста України, доцента Юрія Василевича. Thank you.
Микола Лисенко, «Мрії». Виконує учениця 7 класу Софія Жолобова. Клас викладача-методиста Марини Калінінові. Thank you.
романс, угорський танець номер один соль мінор. Виконує учениця 6 класу Олександра Хмара, клас заслуженої артистки України, доцента Богдани Півненко, концертмейстер Ганна Хмара. Thank you.
Thank you.
Thank you.
классу Мария Дык и Светлана Клинкова. Класс заслуженной артистки Украины, доцента Богданы Півненко. Концертмейстер Ганна Хмара. Thank you.
Наталія Лисенка «Хорові традиції». Славетний класик казав, що сам Господь благословив Україну, якій навіть немовлята у колисці не плачуть, а співають. Концерт продовжує хор хлопчиків і юнаків школи, володар гран-прі міжнародних хорових фестивалів, автор численних хорових програм різностильових і різножанрових. І ми запрошуємо на сцену хор хлопчиків і юнаків. Thank you.
Варі, обробка Миколи Леонтовича. Thank you.
виконує хор хлопчиків і юнаків соліст Єгор Гурновцов, диригент Михайло Вандаловський.